Гуцули живуть у гармонії з природою, знають свою історію і зберігають народні традиції та прадавні звичаї. Музей історії та старожитності Татарова – сторінка культурної та історичної спадщини Карпатського села, літочислення якого починається з 1671 року. Директор культурного центру «Берегиня музейних цінностей» пані Марія розповідає про історію створення просвітницького закладу і особливості етнографічної виставки. Дачі польські, бо татарів був курортний так само і колись, і там робили собі, будували віли дачі. Пансіонат, санаторій, Кремінці. Такий невеличкий, ми недавно його відкрили. Всі речі це жителі Татарова приносили безкоштовно, бо коштів ніяких не виділялося, сорочки різні, так як жителі Татарова є з різної місцевості, і так само і спідниці, запаски, рушники – це все з різних місцевостей. Кожної майстрині свій стиль. Вони приїжджали всі, у нас ж лісове господарство, ліси рубали там, то працювали люди, і приїжджало дуже багато і залишалися тут. Кожний свій внесок зробив. Ініціатори створення музею збирали фотоматеріали, документи і старожитності. І з 2020 року відвідувачі мають можливість ознайомитись з краєзнавчою експозицією. У відтвореній світлиці представлені зразки гуцульського одягу, взуття, музичні інструменти, предмети побуту, керамічний та дерев'яний посуд, меблі тощо. Краски різні, є вже більш сучасніші, старіші. Це пасківник. Тепер великі кошики паску святять, а це колись в таких пасківниках возили, носили. Бербениці, це на сало, на бриндзю. Така бутилка – це вино. Весілля справляли з такою бутилкою. Ставало на весілля. Музейний фонд освітлює повсякденне життя жителів Татарова від витоків до сучасності. Святі образи прикрашені рушниками, які виконали місцеві майстрині. Шмальовані не на папері, а на таких шкірах. За столом гостинно вітають ляльки-газди в святковому вбранні. І гуцулка місцеві. І це ви одна доглядач, так, в цьому музеї? Це ж вам треба і зберегти, і поповнювати, і доглядати все це. Хотіло б, щоб більше було, але працюємо, тішимося. Ні, все, молодці. Як щось провезуть, то вже. А відвідувачі приходять? Ну, не дуже ще багато, школяри, студенти, школяри цікавляться. Не тільки студенти, школярі дуже багато відпочивають в санаторії, чи по пансіонатах різних, чи по готелях, кого цікавить історія, кого цікавить таке, приходять. Особливо зворушливо оформлена дитяча колиска. Ну, це ліжечко дитяче, як правильно називається? Люлька? Люлька, так. Люлька. Воно переважно чіпали у сволок. Але нам там дуже би вигляд спортило, то ми так поставили. Але було і таке, що ставили і так. Можна і так, і можна так. Дуже гарно. Подушки теж вишивали такі. Оці такі хліб місили, картоплю. Скільки тісто, великі були родини. Так. І багато було. Це куделя, веретено, вовну, яку придуть, і тоді роблять ось ці килими. Килими, кофти, капчури колись робили. Такі чемодани колишні, стиральні машинки,
різної товщини, бо для різної тканини. Самогрубше це для таких покривалів, веріт, як кажуть. Тоненькі це для тончого, для сорочок там таке. Фотографії теж. От якраз є фотографія Шевченка, як нас споруджували так. В окремій залі демонструються речі, привезені з Майдану Незалежності під час Революції Гідності.